Ну, я скажу, що не тільки мій досвід, колеги теж використовують різні препарати. Взагалі, фібриляція передсердця – така тема, про яку дуже багато говорено, і про яку начебто нема чого взагалі нового сказати. Досить добре все відображено в рекомендаціях, в європейських рекомендаціях поведення таких пацієнтів у 2020 році, це останні рекомендації. Там фактично ці базові підходи до ведення таких пацієнтів. Раніше було три коліщатки, зараз стало чотири коліщатки. Ну, останні це фактично серйозність субстрату, це те, на чому виникає фібриляція передсердь, і те, на що ми майже не в змозі вплинути на зворотній розвиток. Тому сьогодні на останньому коліщатку я взагалі зупинятись не буду. А от перші три, про які досить довго йде мова, і на які дійсно слід неодноразово впливати на кожного пацієнта, фактично це ризик інсульту, це якість життя, можливо, ще, і тяжкість симптомів. Так? Ну, це і буде тяжкість вираження симптомів, це і буде якість життя. Тягар фібриляції передсердь дуже-дуже пов'язаний з ризиком інсульту. Тому що чим більша частота, чим довші пароксизми, тим ризик інсульту більший. Ну і визначаємо, це теж зрозуміло, ризик інсульту ми визначаємо по шкалі час 2-2. Тяжкість симптомів, ось тут буде залежати фактично від цього і якість життя. І використовуємо для визначення тяжкості симптомів це шкалу ЕХРА. Тобто дві шкали, які в повсякденній роботі ми використовуємо, коли дивимося пацієнта, коли стикаємося з пацієнтами з фібриляцією передсердя. Це все зрозуміло, це все просто, ну, про це стільки вже говорять, що я навіть детально не хочу на цьому зупинятися. Що є особливе в даних умовах? Перше, останній час, дуже часто там, де використовуються різні гаджети, де використовується холтерське моніторування ЕКГ, виявляються пацієнти з асимптомним порушенням ритму, з асимптомною фібриляцією передсердь. І тим більше, коли ці пароксизми тривають дуже короткий час. І постає питання, а чи потрібно проводити профілактику інсульту у таких пацієнтів, які не відчувають, які, ну, якби це взагалі до 30 секунд, це навіть не можна сказати, що це фібриляція передсердь. Це буде, скоріше, політопна передсердна тахікардія, епізод політопної передсердної тахікардії. Чи потрібно цим пацієнтам проводити профілактику інсульту? І вже є певні дані, що ризик кровотечі у таких пацієнтів може бути більший, ніж ризик інсульту. Ну і друге, що особливо для нас зараз актуально, це вплив на якість життя не тільки самої фібриляції передсердь, а й тої ситуації, яка зараз в Україні. Це війна, це вибухи, це повітряна тривога, це постійний ризик для життя, для здоров'я громадян. І зрозуміло, що це в свою чергу теж додає свої акценти, робить свої акценти на веденні таких пацієнтів і на перебіг такої хвороби. Отже, впливаючи на фактори ризику, як? Ну, тут зрозуміло, тут простіше. На фактори ризику це давно доведено. Це або антагоністи вітаміну К, або прямі оральні антикоагулянти. І для того, щоб визначити ризик кровотеч, ми ще можемо використати і шкалу Хас-Блід, але вона аж ніяк не заперечує необхідність використовувати антикоагулянти. От з другою табличкою дещо гірше, тому що ризик антикоагулянтної терапії може бути вищий за ризик кровотечі може бути вищий за користь. І тому поки що тут, ну, таке
слизьке питання, скажімо так. Більшість все-таки вважають, що, мабуть, не слід використовувати антикоагулянти при коротких епізодах, виявлених тільки при моніторуванні, і які, ну, а тим більше до 30 секунд. Це стосується лівої частини. Тепер стосовно правої частини, оце вже наша особливість, оце вже дещо гірше. Як визначити рівень негативних емоцій і як на них вплинути? Те, що на них вплинути, це потрібно, тому що це, зрозуміло, буде впливати на якість життя. Отже, треба їх зменшити або ліквідувати. Ну, повністю ліквідувати можна, можливо, тільки ліквідація, грубо кажучи, захворювання і ліквідація того стану, який у нас зараз знаходиться. Але мінімізувати потрібно, і для цього спочатку треба визначити, а наскільки ж виражені ті негативні емоції. Що для цього зробити? Напрямки. Для зменшення ризику інсульту – антикоагулянти. І зрозуміло, що там однозначно питання стоїть. Для визначення рівня тривоги, по-перше, використати відповідні шкали, для того, щоб визначити, який це рівень, і чи слід впливати, і чим впливати. Ну і третє, як то кажуть, ефекту від ліків не буде, якщо пацієнт не буде їх приймати. Отже, необхідно теж визначити, наскільки пацієнт комплаєнсний. І тут є певний нюанс. Як правило, а не як правило, дійсно так, фібриляція передсердь збільшується, кількість таких пацієнтів з збільшенням віку. А з іншого боку, зі збільшенням віку з'являються і деякі мало виражені або виражені симптоми когнітивного розладу. Далеко не у всіх, але вони можуть з'являтися. Тобто треба враховувати і ці особливості. Ну і що призначати? Отже, антикоагулянти. Враховуючи, що це пацієнти більш похилого віку найчастіше, і на сьогоднішній день саме такі пацієнти найчастіше звертаються за медичною допомогою, то бажано, по-перше, використовувати препарати, які менш безпечні, і, по-друге, не потребують постійного контролю за ефективністю, не стільки за ефективністю, скільки за безпечністю. Отже, зрозуміло, що виходять на перше місце прямі оральні антикоагулянти. І оскільки у пацієнтів більш поважного віку непогано себе зарекомендував едоксабан, то цей препарат і використовує найчастіше саме у таких пацієнтів. Стосовно визначення рівня тривоги, ось тут є певний нюанс. Як виявилося, є різні шкали, але, як виявилось, пацієнти по-різному відповідають на запитання. Тому для валідизації цих даних бажано хоча б дві схожих шкали, можливо, з дещо різними запитаннями, і вже виходячи з цього, можна більш-менш орієнтуватися рівень тривоги і рівень депресії. Ну і нарешті останнє. Пацієнт повинен приймати лікарські засоби. Потрібно визначити, наскільки він буде сумлінно ставитись, наскільки він не буде, чи вона не буде забувати приймати ці ліки. І треба теж визначити в якійсь мірі рівень когнітивних розладів. Для цього є різні опитувальники. На одному з них ми в основному і зупинилися, але не найбільш рекомендовано. Найчастіше зазвичай використовується Монреальська шкала МОКА, але там є певні нюанси, тому що є такі запитання, на які пацієнти без когнітивних розладів можуть ставитися дещо з підозрою. Ну, якщо у людини запитують, який сьогодні день, в якій країні ви живете, приклад, доречні такі запитання для того, щоб визначити вплив інсульту і які там когнітивні розлади після інсульту і наскільки пацієнт орієнтується. Але якщо людина приходить сама на прийом або звертається з допомогою і в розмові абсолютно адекватний,
то запитувати якось не зовсім етично, начебто підозрюємо, що, а може ви не сповна розуму. Тому Менральська шкала в повсякденній практиці інколи виявлялась, ну, не зовсім підходять для, саме для таких пацієнтів, що визначити просто, а чи забуваєте ви, чи будете забувати приймати ліки, а чи будете відноситись до порад лікаря завтра так само, як сьогодні, чи на завтра ви будете слухати когось іншого, тому що забудете, або не будете настільки впевнені в тому, що почули попередньо. Тому використовувати можна якісь, можливо, і інші опитувальники. Отже, стосовно профілактики інсульту, едоксабан, і у нас в Україні доступний едоксакорд, він, ну, враховуючи навіть і цінову політику, він може мати переваги у пацієнтів, а тим більше, що він показав переваги у пацієнтів похилого віку. Стосовно мінімізації тривоги. Ось тут дуже-дуже великий вибір препаратів і різний вплив. Починаючи з анксіолітиків, починаючи з дуже широко використовуваного препарату тимгікулурилу, який доступний без рецептурній формі, який начебто й допомагає, але наскільки допомагає, сказати важко. Але пацієнти дуже часто починають саме з цього препарату. Ну і добре, якщо він допомагає, якщо це, а навіть якщо це ефект плацебо, це теж добре. Решта препаратів по-різному. Можливо, гідроксизина, дігідрохлорид і фабомотизол теж будуть допомагати, а от стосовно гіздозепаму є застереження. Дійсно, препарат ефективний, препарат заспокоює, препарат знімає в якійсь мірі тривогу, але ж і післядія в нього буде. Але ж це буде і сонливість, і якась розбитість буде. І тим пацієнтам, які постійно контактують, скажімо, з швидкодіючими механізмами, це не оптимальний варіант. Це буде впливати і на швидкість реакції. Ну і до того ж може бути звикання. Тобто тут є певні межі, що призначати. Можливо, перший тимгікулурил і слід призначати, можливо, з цього і слід починати, а от стосовно останнього є певні застереження. Наступне – ноотропні препарати. Непогано, дійсно, поліпшують метаболізм головного мозку, дійсно, можуть в якійсь мірі в даному випадку і фенібут, і гліцин впливати на поведінку пацієнтів, але є і знову ж таки певні застереження не в плані побічних дій, а в плані того, що на тривогу, можливо, вони і вплинуть. Але ж під час війни є не тільки тривога, це і постійний стрес, це і депресивні стани. А чи вплинуть вони, тут дещо важко сказати. Наступні засоби для поліпшення сну. Дійсно, якщо людина тривожиться, якщо в неї поганий сон, то поспати – це одне з механізмів відновити рівновагу, зменшити вплив стресу. Дійсно, можна. Але теж є але. І зопіклон, і доксаламін, сукцинат, вони, як правило, вимагають рецептур. А рецепти далеко не в кожної, далеко не завжди є. Ну, а тим більше оксибутират натрію, який в основному використовується внутрішньовенно, який на сьогоднішній день перебуває на предметно-кількісному обліку, і тим більше вони теж мають, особливо оксибутират натрію, має певну післядію. Якщо зопіклон не повинен мати післядію на ранок при прийомі з вечора, але як людина в цьому випадку буде реагувати на нічні повітряні тривоги, а своєчасно вона буде йти у сховище, це теж є певні питання. В цьому плані дещо виграють селективні інгібітори зворотного захоплення серотоніну, їх дуже багато. Можна вибирати який завгодно, але не маючи досвіду застосування, теж буде дещо важкувато. І є маленький нюанс, все-таки бажано, щоб ці препарати призначали не тільки сімейні лікарі, а можливо не стільки сімейні лікарі, скільки в тандемі з психіатром. А от направити до психіатра нашого пацієнта – це теж проблема. Перша думка – я що, не сповна розуму? В таких випадках, як правило, відмовляються від такої консультації.
Добре, якщо можна організувати консультацію по телефону, або хоча б лікуючий лікар може проконсультуватися з колегою, який препарат при певних симптомах краще призначити. Ну і третя група – рослинні препарати, їх теж дуже багато. Останній – валеріана – це взагалі народний засіб. По ефективності, ну я думаю, що він дуже близький по ефективності до, скажімо, першого препарату з розділу анксіоліктиків – це темгікулурил. Можливо, в якійсь мірі вони будуть схожі по ефективності, фактично з того, що почали, з тим і закінчили. Тому, якщо ці препарати не допомагають, треба вибрати щось більш адекватне, можливо, для даного пацієнта. Для того потрібно не викликати після дії. Ну і з певного досвіду, вже маємо досвід роботи з препаратом, селективним інгібітором зворотного захоплення серотоніну ескіталопраму, який доступний у нас під назвою гіацинтія. Отже, два препарати, основні препарати, начебто вибрали для попередження інсульту і для зменшення проявів, для зменшення безпосередньо відчуття при порушеннях ритму, в певній мірі впливаючи не тільки на саму причину, а і на побічні фактори, які збільшують тривогу, збільшують депресію, і внаслідок цього погіршується якість життя і сприймаються симптоми захворювання, можливо, навіть дещо перебільшено. І достатньо цього? Мабуть, ні. Пацієнти мають супутню патологію. Найчастіше це пацієнти похилого віку, отже, скоріше за все, буде підвищений артеріальний тиск, може бути серцева недостатність. Ну і у нас дуже велика гіпердіагностика ішемічної хвороби серця, але на сьогоднішній день ми її намагаємось підтвердити наявність атеросклеротичних бляшок, якщо ж не в самому міокарді, якщо не в коронарних судинах, при мультиспіральній комп'ютерній томографії, на яку ми направляємо далеко не всіх пацієнтів, то такий метод, як доплерівська ультрасонографія, більш доступна в нашій країні. І тому, виявляючи бляшки в екстрацеребральних судинах шиї, ми можемо підтверджувати теж атеросклеротичне ураження судин. І повертаючись до самого початку атеросклерозу, можливо, навіть ставити окремий діагноз атеросклероз, а далі вказувати атеросклеротичне ураження таких-то судин. Тому це найчастіше зустрічається, але ж будуть зустрічатися і інша патологія, і це наслідки і Чорнобильської аварії все-таки залишаються, і з віком збільшується кількість і цукрового діабета, і збільшується захворювання органів шлунково-кишкового тракту. Отже, те, що тільки що говорила Марина Миколаївна, буде тут ніяк аж не поліпіл, а буде, скоріше за все, все-таки поліпрагмазія. Будемо намагатись зменшувати кількість препаратів, але повністю від них відмовитись, на жаль, не зможемо. Ось як в даному клінічному випадку. Пацієнтка 72 роки, десь близько 12 років підвищується артеріальний тиск, але постійно не лікується і постійно не контролює. Ну, від часу до часу. Судячи з усього, періодичне підвищення артеріального тиску могло бути не до високих цифр. Колись там визначалося більше 140 на 90, і цього було достатньо, щоб діагностувати, але, можливо, в стані спокою він інколи був і нижче, тому ну, не контролювало, скажімо так. З'являються короткочасні приступи серцебиття десь останні років 5, але ось що цікаво, вони проходили самостійно, вони не реєструвалися, і сказати, що це за приступи були, чи це на фізичному навантаженні, чи це аритмія, пацієнти далеко не завжди можуть це сказати. Тим більше, якщо приступи проходять самостійно, їх не вдалося зареєструвати на ЕКГ. Але от уже частіше
от з 21-го року після перенесеного ковіду, причому він був перенесений в амбулаторних умовах, ці приступи стали більш важкими для пацієнтів і супроводжувалися вегетативними проявами. Причому чим далі, тим тяжче саме вегетативна симптоматика. Характерна задишка, але коли починаєш розпитувати пацієнтів, яка ж це саме задишка, виявляється, що не стільки, не можуть сказати, що часто дихаю, а от не вистачає повітря, не можу глибоко вдихнути, і це мене дуже турбує, я не можу вдихнути, не можу зробити вдих. Якщо я глибоко вдихну, мені значно легше, після цього приступ може навіть піти, зменшуватись, самостійно може інколи піти, але от глибоко вдихнути, ну ніяк не виходить. Тобто якась невідповідність між частотою дихання і відчуттям нестачі повітря. Те, що дуже часто спостерігається, якщо такі приступи розвиваються в присутності лікаря. Але вже під час серцебиття викликала бригада екстреної медичної допомоги і були зареєстровані епізоди фібриляції передсердя. Чи була ця фібриляція передсердя раніше, враховуючи, що приступи серцебиття були раніше, можна думати, що вона вже десь років 5 періодично виникає. Але це була парексизмальна форма, яка самостійно проходила. А от ковід загострив цю ситуацію і вже самостійно не проходить з більш важкою такою симптоматикою для пацієнтів і доводилось використовувати вже і певні фармакологічні методи по відновленню синусового ритму. І з настанням повномасштабної агресії Росії проти України важкість, переносимість цих приступів ще більше погіршилася, що і змусило пацієнтку звертатися частіше і звертатися вже за медичною допомогою тільки до сімейного лікаря, скажімо так. Що вона приймала? Вона приймала той же самий темгіколурил один раз на добу. Ну, сказати з ефектом, без ефекту, сказати важко. Можливо, каже, якось заспокоїлась, але коли з'являвся приступ серцебиття, я його не могла нормально переносити, мені дуже погано в цей випадок, в цьому плані. І не допомагає мені препарат, не заспокоює, все одно я відчуваю і тривогу, і серцебиття, і мені так погано, і страх з'являється. Головне, з'являється страх. І особливо в цій часті повітряної тривоги, на цьому фоні знову з'являються приступи серцебиття. Лікар, враховуючи те, що пароксизми знімалися на фоні крапельного введення амідорону, рекомендував подальшому подовжувати цей амідорон по схемі. А схема, зазвичай, найпростіша схема – це тиждень приймати 3 таблетки, потім, можливо, тиждень або 2 таблетки і 3 тижні по 1 таблетці. Фактично, на 1,5 місяця вистачає. Через 1,5 місяця знову повторний пароксизм тахікардії. Знову пароксизм фібриляції передсердя. Тому такий алгоритм теж виявляється не зовсім адекватним для цієї пацієнтки. Ну і періодично, коли вона сама контролювала тиск, а це було знову-таки не дуже часто, то інколи приймала периндоприл. Більш детальний огляд і детальне обстеження. Пацієнтка має надлишкову вагу, пульс на час огляду ритмічний, і отут цікаво, що 60 за хвилину. Тобто, начебто, в стані спокою немає тахікардії, хоча є підвищений артеріальний тиск. Підвищений дає такі цифри артеріального тиску, дають право ставити вже артеріальну гіпертензію 2-го ступеня. Тони серця ритмічний, другий тон підсилений. От не можна сказати, що є акцент 2-го тону. Він підсилений на аорті, що вказує, що дійсно це не сьогодення, не сьогодні піднявся артеріальний тиск, це вже тривалий процес, але немає вираженого акценту, можливо, немає виражених склеротичних змін судин, склеротичних змін аорти. Можливо, і таке.
Далі, ну, в принципі, з боку легень і з боку органів черевної порожнини без особливостей, але є незначні набряки гомілок. Хоча пацієнти кажуть, в такому віці, а в кого їх немає, з віком вони у всіх з'являються. З іншого боку, це вже як ознаки серцевої недостатності, що особливо характерно, те, що є ознаки бендапної. Тобто пацієнтка, коли мусить виконувати якусь роботу, нахилившись, то у неї з'являється задишка. Вона особливо цьому не придавала значення. Ну, у кого не буває задишки, тим більше, я розумію, у мене зайва вага, але я не можу ніяк зменшити. Можливо, це за рахунок зайвої ваги. Але ж, але чому саме з'являється, коли пацієнтка нахиляється? Характерний признак. При ходьбі по-рівному задишки начебто немає. Отже, якісь ознаки серцевої недостатності теж наявні. Обстеження. Відразу слід зауважити, що обстеження не повне, але ну, чому ми можемо призначати те, що пацієнт може зробити? Якщо у пацієнта не вистачає коштів на решту обстежень, то доводиться ігнорувати, скажімо, ті обстеження, без яких, ну, хоча б можна було б обійтися. Загальний крові сечі зрозуміло. Функція печінки подивитися потрібно. Пацієнтка має надлишкову вагу, призначати лікарські засоби потрібно, і функцію печінку треба подивитись. Функція нирок теж потрібно. Креатинін, ну, начебто в межах норми, але. Але швидкість кровобудинкової фільтрації вже дещо знижена. Якщо за формулою ЕПІ, то це буде 68. По Кокер-Тугулту ми перераховуємо, тому що це має для нас значення призначені еміхоральних антикоагулянтів, і тут все добре, тут понад 60, тобто обмежень поки що немає. Глюкоза крові. Потребує повторного аналізу? Потребує. Де краще зробити? Краще за направлення сімейного лікаря, оскільки це буде безкоштовно. Да, вона не наче зробила. Отже, повторний якийсь аналіз, ну тут не настільки вище межі, повторний аналіз, щоб зайвий раз не колоти палець або вену, можна буде і одночасно зробити глюкозу крові. Функція щитоподібної залози, ну, потрібно визначити. Звичайно, у нас у всіх після Чорнобиля можуть бути певні зміни. Зробили, не все зробили. Відразу кажу, не всі показники, але знову впливає цінова політика. На жаль, це реальне життя. Функція начебто в нормі, але от звертаю увагу, зниження тіреотропного гормону. Чому знижений? Чи це вплив періодично те, що давали аміодарон, чи це вплив Чорнобиля, це взагалі якісь вікові зміни, можливо, навіть генетично має якийсь вплив, особливість даної пацієнтки. Сказати важко, але ну, от є такі цифри. Ну і з ліпідограми ми бачимо, що теж підвищені рівні холестерину. І остання цифра – це ліпопротеїди низької щільності. Вони підвищені, але підвищені, ну, зрозуміло, що вони значно вищі норми, тому що там взагалі, якщо брати результати лабораторії, там стоїть 2,8 показник норма, тут 3,2 значно вище, але вище якої норми для даної пацієнтки? Тому що рівень, до якого треба знижувати, залежить уже від ризику. Зрозуміло, що у цієї пацієнтки ми не скажемо однозначно, що це помірний ризик, оскільки ну, у неї є фактори ризику серцево-судинних захворювань, це вже однозначно є фактори ризику. Тому тут 2,6 ніяк не підходить. А от 1,8 чи 1,4 – високий чи дуже високий? Начебто, ну, брати по всіх показниках, можна було сказати менше 2,5. 1,8 треба знижувати, у неї високий ризик. Але якщо доведемо, що у неї є ще задокументовані ознаки, яких на основі якихось досліджень задокументовані ознаки атеросклерозу, то, можливо, слід думати і за дуже високий ризик.
І хоча б він високий, чи він дуже високий, але однозначно, незважаючи на вік пацієнта, в такому випадку слід призначати вже і антихолестерин знизуючі препарати, і в першу чергу це будуть, звичайно, статини. Отже, що ми будемо призначати? Зрозуміло, ЕКГ, зрозуміло, що ультразвукове дослідження серця, ехокардіограму, але оскільки будемо шукати атеросклеротичне ураження інших судин, то чому ж і не призначити і ультразвукове дослідження магістральних судин? Зрозуміло, що треба підтвердити, який у неї тиск протягом доби, які коливання для вибору оптимальної терапії, тому вже три інструментальні методи дослідження вже вибрали. Дивимося. Електрокардіограма. Це кардіограма отримана зі стаціонару після крапельного введення аміодорону. І те, що дуже схоже до другого типу тріпотіння передсердь і до фібриляції передсердь, начебто є шанс і на катетерну абляцію, але повільний ритм. Чомусь у неї повільний ритм, і пригадуємо, що у неї був при огляді пульс 60. В стані спокою кардіограма теж, це ж на момент огляду, і пульсу був 60, і по кардіограмі 60. Враховуючи ось такий ритм, таку частоту, хочеться ж подивитися, як же частоту пульса протягом доби, тому що це буде впливати на призначення ліків. Тому додатково до попередньо вибраних методів дослідження ще додаємо і добове моніторування ЕКГ. І виявляється, що вночі у неї є зниження частоти серцевих скорочень до 44. Пауз добре немає. Немає в них знепритомнення передсинкопальних станів, немає великих пауз понад 2000 секунд, це вже добре. Є пару шлуночкових екстрасисел, які не мають ніякої, не роблять погоди, скажімо так, тому що 72 роки це може бути в нормі для такого віку, а от 67 суправентрикулярних екстрасистол підтверджують якраз думку про те, що тут може бути саме причиною пароксизмальної форми фібриляції передсердь політопно-передсердна тахікардія, як один з варіантів, скажімо так. Під час моніторування епізодів фібриляції не зловили, але пацієнтка зазначає, що у неї не кожен день це відбувається. Ось маємо такі дані. Частота серцевих скорочень при навантаженні, навіть пацієнтка не відчувала задишки, але 112 при підйомі на третій поверх вказує вже на якісь прояви серцевої недостатності. Зрозуміло, бажано зробити натріуретичний пептид. Знову ж впираємось в те, що це за кошти пацієнта, і знову ж впираємось на те, що цього зроблено не було у даної пацієнтки. Ехокардіограму зробили. Бачимо, що стінки не настільки потовщені, але індекс маси міокарду лівого шлуночка збільшений. Є помірна концентрична гіпертрофія лівого шлуночка. І це вже на користь того, що артеріальна гіпертензія явно не 2-3 дні, явно не один місяць. Фракція викиду збережена, але десь ближче до нижньої межі. Теж є певне порушення релаксації, що вказує теж на тривалий процес збільшення маси міокарди лівого шлуночка. Тобто на користь того, що артеріальна гіпертензія вже явно не один рік, а значно більше. Дуплексне сканування екстра- і інтракраніальних брацеоцефальних артерій якраз і дало те, що і шукали. Є ось та атеросклеротична бляшка, яка підтверджує атеросклеротичне ураження у даної пацієнтки. Отже, останній метод, який використовувався, це добове моніторування артеріального тиску і показує, що у цієї пацієнтки є підйом вранці і є підйом тоді, коли пацієнтка звертається до лікаря. Емоційний фактор має значення. Тому
доцільність впливу на емоції у цієї пацієнтки теж має немале значення впливу як на відчуття перебоїв при пароксизму фібриляції перед, так і на зниження артеріального тиску. Ну і використовуючи дві шкали визначення тривоги і депресії, маємо середній рівень тривоги і помірний рівень депресії. І, як я вже зазначав раніше, додатково використали модифікований опитувальник, але не МОКА, і виявили, що когнітивні порушення малоймовірні. Ну чому? Цей опитувальник, там є такі запитання, наприклад, які можуть вказати, що це ми не виявляємо психічний стан пацієнта, а просто його реакцію на сьогодення. Наприклад, як ідучи в магазин, ви записуєте, що треба купити, або чи ви все добре пам'ятаєте? Або ви записуєте номер телефону, який вам потрібно часто телефонувати, чи ви і так можете його запам'ятувати? Тобто такі побутові запитання, які пацієнт не сприймає з насторогою. Не пропонувалось хірургічне лікування з трьох причин. Перше, надлишкова вага. Не дуже інвазивні електрофізіологи хочуть брати таких пацієнтів, коли кажуть, ви спочатку зменшите вагу, а потім прийдете до нас. Тому проводити електрофізіологічне дослідження з більшим ризиком з боку інтервенційного втручання – є певні нюанси, тим більше, знову ж таки, за кошти пацієнта. По-друге, приступи були вже 5 років, а не 2-3 роки. Тому навряд чи катетерна абляція навколо вен може дати 100% ефект. Дещо знижена якість може бути. Ну і третє збільшення лівого передсердя – понад 4, там 4,7 було на ехо, теж сумнівно, що хірургічне лікування буде ефективним. Тому, зважаючи на всі ці нюанси, не рекомендували. Що призначаємо? Профілактика інсульта потрібна? Потрібна. По Кокорфту Голту 80, едоксакорд в повній дозі 60 мг. Однозначно. Перендоприл пацієнтка приймала? Недостатньо. Даємо в одній таблетці перендоприл з амлодипіном. Даємо препарат для зменшення тривоги і зменшення явищ депресії. Даємо гіацинтія 10 мг вранці. Саме вранці рекомендуємо цей препарат, бо ввечері він теж може викликати порушення сну. Однозначно є атеросклеротична бляшка, однозначно розвиватостатин. І незважаючи на вік 72 роки, даємо в максимальній дозі. По прогресуванню атеросклеротичних бляшок призведе теж ризик інсульту. Є прояви серцевої недостатності, є пастозість ягмілок, даємо тиросиміз з урахуванням маси пацієнта 10 мг. Другий вплив тиросиміду – зменшення артеріального тиску. А ось два препарати, які доводилось думати, а чи призначати, чи ні. З одного боку, треба зменшити епізоди фібриляції передсердь, але аміодорон пацієнтці не підходить. Враховуючи тим більше зниження рівня тіреотропного гормону, а виникає запитання, чи не токсичний прояв це і аміодороном? А чи не може виникнути і аутоімунний тиреотоксикоз на фоні введення аміодорону? Тому для профілактичного подальшого прийому аміодорону, тим більше без таких виражених структурних уражень міокарду, відмовляємося. Даємо пропофенон. Доза явно недостатня. 150 мг два рази на добу. Але у пацієнтки можуть виникати пароксизми. І на фоні пароксизму їй потрібно додатково його ще раз прийняти, а може і двічі. Тобто добова доза вже буде 4 таблетки, а більше 4 давати неможливо. І з врахуванням цієї необхідності, що пацієнтка може приймати до 4 таблеток на добу,
мінімізуємо дозу бета-блокаторів. Звичайно, бета-блокатори було б краще для пацієнтки. По-перше, явище серцевої недостатності. По-друге, частота пульсу на фоні пароксизму. Зменшити частоту однозначно. Але якщо пацієнтка прийме, зважаючи навіть на свою масу тіла, 4 таблетки пропофенону, а ми будемо рекомендувати додатково пропофенон при пароксизмі, то, скажімо, ті ж 5 мг бісопрололу, це було б краще, звичайно, один раз на добу. Але вночі пульс 44, це теж треба враховувати. Може бути і головокружіння, можуть бути ще якісь небажані наслідки. Тому обмежуємось препаратом, який вночі не буде впливати, має меншу тривалість дії. І, знову ж таки, невелику дозу спочатку подивитися за частотою серцевих скорочень. З урахуванням цього даємо препарат короткої дії. І ще одна причина, чому? Тому що саме метопролол краще впливає на зменшення частоти пульсу при тіреотоксикозі, навіть якщо це субклінічний тіреотоксикоз. А при консультації по телефону з ендокринологом, ендокринолог дуже рекомендує дати тіамазол, ну і даємо, враховуючи думку колеги, що тут є субклінічний субклінічний тіреотоксикоз, тому призначаємо і цей препарат. Отже, ось таке лікування при цій пацієнті. Стосовно діагнозу, тут теж можна сперечатися, що первинне яйце чи курка, що на перше місце треба ставити гіпертонічну хворобу чи ішемічну хворобу серця, але враховуючи, що в неї підвищувався артеріальний тиск уже років з 10 періодично мало місце, враховуючи те, що, можливо, саме на фоні підвищеного артеріального тиску, а ми довели це з допомогою ехокардіографії, маючи концентричну гіпертрофію лівого шлуночка, підвищену жорсткість, що в неї є артеріальна гіпертензія, тому все-таки артеріальна гіпертензія залишається на першому місці. Ну, і, зрозуміло, друга ступінь, тому що в неї підвищення тиску при добовому моніторуванні практично не виходило за межі 180, лише емоційний вплив, присутність лікаря давали оці сплески. Виносимо повністю виявлену склеротичну бляшку, як, можливо, можна було написати атеросклероз, а далі вказати атеросклероз периферичних судин, атеросклеротичний кардіосклероз. Можна було б, можливо, і так вказати. Ехротри, тому що викликає значне занепокоєння, зрозуміло. Ну і оцей субклінічний тіреотоксикоз, він якось так, ну, залишили за наполяганням ендокринолога. Що далі відбувається з цією пацієнткою? Повторно через місяць, пульс 62, отже, ми не викликали значного сповільнення пульсу, навіть стало трішечки краще. Не знаю, можливо, це особливість. Просто в цей момент пацієнтку не робили кардіограми, і в неї більше могла бути частота. В першому випадку спочатку пацієнт кардіограму робили, розслабився, потім на цьому фоні поміряли пульс. Але тиск був підвищений, незважаючи на те, що пацієнтка спокійно посиділа перед цим на прийомі. Зараз частота, ну, майже така, ну, 62, це не факт, що більше 60 однозначно, можливо, при повторному вимірі буде і 58, але от артеріальний тиск вже знизився. Отже, лікування ефективно. Зменшується явище задишки при взуванні, скажімо так, при зашнуруванні якогось взуття. І немає на цей момент, на час огляду, пастозність і гомілу. Отже, призначення тарсаміду теж було адекватно. І саме головне, що пароксизми фібриляції залишились. Це пацієнтка придбала, ну, верніше, їй подарували діти спеціальний гаджет і реєструє аритмію, реєструє тахікардію. От двічі за цей час вона реєструвала, причому один раз ввечері, коли лягла спати при засинанні, з'явився
аритмія, але вона спокійно на це зреагувала, вирішила поспати. І потім, коли друге подивилась, там вночі прикинулась, у неї вже все добре. Вдруге цей пароксизм був день, і вона додатково прийняла таблетку пропанорму, пропранололу прийняла таблетку, але прийняла одну таблетку, а не дві, як ми рекомендували, і виявилось, цього теж достатньо. Отже, тягар фібриляції передсердя у неї значно зменшився, це вже краще. Кровотеч не було, ризик інсульту ми попереджаємо, тобто лікування адекватне. Що ми далі залишаємо? Однозначно залишаємо дексакорд і однозначно залишаємо до 3 місяців гіацинтію, оскільки потрібно і далі пролонгувати емоційний стан пацієнтки. Тут 1 місяць явно не допоможе і є сенс продовжувати прийом цього препарату. Дексакорд однозначно постійно, тут навіть не до 3 місяців, це основне лікування. Залишаємо периндоприл за амлодипіном, оскільки є ефект від нього. Поки що залишаємо тіамазол, але до повторного контролю гормонів щитоподібної залози, потім вирішувати вже разом з ендокринологом будемо, якщо вже звернулися за допомогою. І змінюємо дещо решту лікування. Зменшуємо дозу пропофенону. Фактично вона виявилася неефективно в попередженні пароксизмів. Двічі за місяць пароксизми були. А може і ефективні? А може на фоні того, що приймали, дійсно менше було? Давайте спробуємо. Ну, це як ексювантібус. Зменшимо до такої смішної дози двічі на день по пів таблетки. Що в цьому випадку буде? Побачимо, який буде результат. Чи так само будуть пароксизми, чи не так само. Можливо, взагалі слід буде відмовитись. Але вже відмовляємось від метопрололу. Для кращого комплаєнса призначаємо в мінімальній дозі бісопролол вранці. І бажано було б, звичайно, подивитися повторно добове моніторування артеріального тиску, але пацієнтки зараз це недоступне. Ну, побачимо, хоча б самостійно вона буде вимірювати тиск вранці, ввечері, і побачимо, як буде впливати це на артеріальний тиск. Частоту серцевих скорочень, зрозуміло, вночі не проконтролюємо на фоні цього. І довелося зменшити дозу розувастатину, оскільки болять м'язи. Інколи саме такі скарги з'являються на високій дозі розувастатину, зменшення дози, теж в якійсь мірі ексювантібус, зменшення буде симптоматики, тоді будемо вирішувати або залишати на цій дозі, або переводити на інший статин в залежності від ліпідограми, хоча б через 2 місяці подивитися ліпідограму. Тому призначаємо повторно ліпідограму, функції щитоподібної залози, креатинін. Ось тут виникає певне питання. Якщо брати по рекомендаціям, то креатинін слід визначати 1 раз на рік. У пацієнтів понад 75 років можна робити 1 раз на 4 роки, тому що там дійсно може бути знижений рівень креатиніну. Якщо він знижений, якщо швидкість клубочкової фільтрації менше 60, тоді кратність визначення дорівнює рівню швидкість клубочкової фільтрації, розділений на 10. Тобто 60 раз на 6 місяців, 50 раз на 5, 40 раз на 4 місяці. В даному випадку ми призначаємо через 2 місяці, це деяка перестраховка. Ну, фактично, бажано, дуже бажано подивитись і функцію печінки, тому АЛТ, АСТ бажано, але це буде сімейний лікар, скоріш за все, призначати безкоштовно себе в поліклініці, хоча б АЛТ, АСТ, загальний аналіз крові, тому це залишаємо на відкуп сімейному лікарю. А от креатинін в тій лабораторії, можливо, роблять, можливо, ні, але все-таки перестраховка, подальшого дозування прямих оральних антикоагулянтів, можливо, недоцільне, але є. Немає призначення глюкози, вона потрібна. Тут залишилось поза кадром те, що ендокринолог рекомендував, дуже рекомендував, і був зроблений аналіз глюкози начче, але
цей аналіз потрапив до ендокринолога і не потрапив до нас. Тому він не приведений, як і другий аналіз глюкози крові, але було сказано, що він в нормі. Ну, в нормі так в нормі. Хоча бажано б, звичайно, подивитися, а який буде зараз рівень глюкози і рівень глікованого гемоглобіну, знову ж таки, за кошти пацієнта, залишились поза кадром. Залишилися непризначеними інтіпробієнті, ну, пов'язано з фінансовими спроможностями пацієнта. І ось тут немає ще двох рекомендацій. Це потрібно визначити, зрозуміло, що враховуючи тільки знижений рівень тиреотропного гормону, потрібно визначити антитіла до тіреоглобуліну і до тіреопероксидази. Теж це не призначено. Ось таке ведення поки що пацієнтки. Можливо, все-таки через місяць контроль аналізів буде дещо інший. Поки що зупинились на цьому, але і корекція лікування, і корекція обстеження, зрозуміло, що в процесі ведення такої пацієнтки потрібно. Але однозначно, як кажуть, від добра добра не шукають, тому червоненькі оці едоксакорд і гіацинтія залишаються провідними ліками для цієї пацієнтки. Дякую за увагу.